Відібрано 10 фіналістів, і ми з вами почуємо у фіналі багато нової різної яскравої української музики, що, на мою думку, є найголовнішим. Там буде і сучасна поп музика, і яскрава етніка, і я впевнений, що кожен український слухач і і світовий знайде там свого фаворита. Хочу додати, що за межами цієї десятки, а десятка це дуже мало в цьому році, ми могли. Я впевнений, що ми могли мати фінал набагато ширше ніж 10. тим не менше правила і правила. І за межами цієї десятки залишилось чимало яскравих музикантів, класної музики. І це дає надію, що і у наступних відборах, і взагалі в наступні місяці і роки українська музика не зупинятиметься. І ми з вами почуємо багато крутих нових пісень і побачимо нових крутих артистів. А це мене дуже тішить, і я дуже вдячний ще раз всім музикантам за цю величезну зроблену ними роботу. І давайте разом чекати на фінал 17 грудня.